Не більше 3060 гривень з усіма податками і зборами. Така межа суми податкового боргу слугує основною умовою для його списання платнику податків. Списання боргів здійснюється у рамках соціальної підтримки платників податків під час пандемії коронавірусу. На сьогоднішній день в автоматичному режимі списані всі борги до 3060 гривень, які виникли на протязі останніх 3 років. У фізичних осіб списано боргів у 182 тисяч осіб, у юридичних – 1300, на загальну суму – 33 мільйона гривень. Інформацію про списання боргу можна знайти на сайті ДПС України або у приватній частині електронного кабінету. Законом України передбачено порядок списання такого податкового боргу, який здійснює контролюючий орган без відповідної заяви. Тобто платнику таку заяву подавати не потрібно. І здійснюється за даними інформаційно-телекомунікаційних систем центрального органу, що здійснює податкову політику. Законодавством передбачено також списання штрафних санкцій та пені платникам податків, у яких станом на 1 листопада 2020 року обліковувався податковий борг разом із штрафами і пенею. Для цього необхідно звернутися із заявою до податкового органу, де перебуває на обліку. Дана норма застосовується в тому разі, коли платником протягом 6 місяців сплачується податковий борг, який виник станом на 1 листопада, та поточні суми податкових зобов'язань. І в такому разі штрафні санкції та пеня, які були попередньо нараховані такому платнику податків на суму боргу, підлягають списанню, а нараховані у разі сплати ним поточних зобов'язань підлягають коригуванню до нульових показників. Крім того, наразі проводиться списання боргу єдиного внеску для об'єктів підприємницької діяльності, на момент звернення яких була припинена діяльність у період із 1 січня 2017 року по 1 грудня 2020. Таких боргів було списано на 18 мільйонів гривень по 814 суб'єктам господарювання. В подальшому суб'єкти господарювання можуть в електронному кабінеті звертатися до податкових органів для списання заборгованості по єдиному соціальному внеску. Продовжено процедури при списанні сум недоїмки з єдиного внеску, а також штрафів і пені. Зокрема, терміни подання заяв платникам податків про таке списання до 1 березня 2021 року. Хто з певних причин не зміг звернутися до контролюючих органів, зможуть це зробити до 1 березня. Право на таке списання мають платники податків, фізичні особи, що перебувають на загальній системі оподаткування, а також здійснюють незалежну професійну діяльність, та якими у період з 1 січня 2017 року по 1 грудня 2020 року відсутні доходи, які підлягають оподаткуванню. Врегульовано законом і питання списання недоїмки з єдиного внеску платників, що звернулися із заявами про списання у строк до 31 серпня 2020 року. Але їх діяльність як суб'єктів підприємницької діяльності на момент звернення вже була припинена у період із 1 січня 2017 року до 3 червня 2020 року. У такому випадку не потрібно звертатися із заявою. Контролюючі органи зроблять це на підставі поданих раніше документів.